Багатофункціональні лікарняні ліжка вартістю 5 тисяч євро за кожне, професійні пральні машини «Міле», діагностичне обладнання та багато інших побутових речей житомирським лікарням, військовому шпиталю та бійцям 95-ї зібрали населення та церкви Голландії. Отримання даної гуманітарної допомоги стало можливим завдяки об'єднанню зусиль багатьох людей та структур, каже Аркадій Маргуліс, голова благодійного фонду «Хлібний дім». Це і міська влада, і житомирська митниця, і медичні установи міста та безпосередньо голландський фонд. Я представляю Житомирський благотворительний фонд «Хлібний дім». Ми більше около 15 років працюємо з фондом допомоги Восточної Європи реформатського сообщества Нідерландів. І вони нам вже на протяжении всіх цих років допомагають кормлению бідних людей, оплачують, фінансують частину столових. І також зараз 5 років працюємо медицинська програма по питанням поставки медицинського обладнання, мебелі і діагностичної апаратури для лікарень міста Житомира. Особливу подяку Аркадій Нухимович висловив керівництву митниці, завдяки якому розмитнення благодійного вантажу приходить швидко, без бюрократичних перепонів. Ми хочемо поблагодарити і таможню, тому що зараз дійсно новий сіль, коли ми сьогодні грузи розтамажуємо за 2 тижні. У нас були великі проблеми з прийомом і розтаможкою грузу, а зараз ми вже приймаємо в цьому місці 5-й груз. В свою чергу, виконуючи обов'язки начальника Житомирської митниці Міндоходів Сергій Гринчук запевняє, що саме така співпраця з благодійниками є абсолютною нормою і пообіцяв від себе робити все можливе, аби гуманітарна допомога була розмитнена швидко та якісно. Ми від себе зробимо все можливе, щоб та благодійна допомога, яка сьогодні надається і представниками європейських країн, і представниками інших країн, вона як можна швидко була розмитнена, дійшла до лікарень, до військових частин дуже багато зараз іде. І це наш обов'язок, ми його просто виконуємо. З Нідерландів до України прибула ціла делегація представників Фонду допомоги Східній Європі реформаторських спільнот Нідерландів. Ставши поруч з вантажниками, чоловіки, закатавши рукава в ділових костюмах, розвантажували фуру з допомогою. Від можливості допомагати Україні, каже голова фонду, відчувають себе щасливими. Я хочу використовувати момент виразити благодарність за ті знаки соболезнування, які виразили різні люди з України, коли случилась ця авіакатастрофа в востокі України. І ми молимося за мир в Україну, і щоб це було в ближайшее час, щоб страна могла розвиватися в то направлення, яке вона хоче. До речі, самі фури, які доставили допомогу в Україну, залюбки надала голландська транспортна компанія «Діметра», директор якої сам сів за кермо вантажівки та й направився в Україну.